Саме мрія стати металургом, каже Михайло Костюченко, свого часу привела його з обласного центру до Кривого Рогу. Сьогодні в мене саме добре, саме хороше чувство. Чому металургом? От, ну, настояща мужська професія. А саме головне для мене, це я люблю сонечко. А металургія – це сонечко і на вулиці, на небі сонечко. І в цех зайдеш, гарячий метал, теж сонечко. Михайло Костюченко на виробництві завжди був новатором, ініціатором втілення усього технічно досконалого і передового, пригадують колеги ювіляра. Це дійсно людина-легенда. Я пам'ятаю, це, коли він був сортопрокатний цех номер один, і він один із перших, він був за кордоном, який проходив там навчання, і почав брати на собі на озброєння якраз оті гарні такі заходи, які він проводив для того, щоб найменше затрати часу було просто на балаканину. А це були конкретні такі розмови для того, щоб там збільшити виробництво, де похоронні праці, якісь там магнітогорські там системи треба було приміняти. Значить, це людина дійсно, ну, як з якої треба брати приклад, і воно так і було. Сьогодні Михайло Костюченко поздоровив з ювілеєм мер міста. Сьогодні 90 років нашому другу. Розрішите від вашого імені його поздравити і вручити часи, щоб у нього ще довго-довго біло серце, і він точно жив по криворожським часам. І найкраще пожелання. Та ви дана людина достойна звання Героя України. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.